Юрійович, до вас запитання. Які ви бачите насправді мотиви такого рішення Арсена Авакова? Чи справді він міг зіграти на випередження, тому що тут насуваються і роковини по вбивству Павла Шеремета? Ну, з іншого боку, є експерти, які говорять, що це, ну, така собі заявка на політичне майбутнє Арсена Борисовича, можливо, у Харкові на рівні регіональному, а можливо, навіть на всеукраїнському. Як ви бачите? Ну, на харківському регіональному точно, та це не його рівень вже. А по-друге, я не думаю, що він зробив на випередження такий крок. Ну, тому що все було дуже зненацька. Так, і ви знаєте, як 13 липня багато хто навіть з його оточення поки не давав коментарів, поки це не закінчилося вже його особистою заявою і повідомленням. Тому це не було планова річ. Але тим не менш він до цього віднісся спокійно, так, тому що розумів, ну 7 років це вже достатньо великий термін. По-друге, йому вже набридло ці всі кампанії, які навколо проти нього деякі, скажімо так, політичні сили направляли, що 7 років поліція не реформована, там певним чином уже засидівся, треба змінювати міністра. Навіть хтось договорився до того, що потрібно в комбін весь відправити відставку заради того, щоб відправити відставку Авакова. Тобто йому набридло, він вирішив, що саме сьогодні час, поки парламент ще працює, поки ще він не пішов на канікули, ось таку відставку зробити, проголосувати і все, і закрити це питання. Що стосується амбіцій, поки говорити рано, це перше. Він зробить паузу, очевидно. Але це амбіції загальнонаціонального політичного значення, ну, або політичного профілю. Але ще один момент я хочу сказати. Знаєте, ще чому ця відставка дуже значуща? І тому що, не знаю, європейська чи це модель, чи не європейська, як говорив пан Михайло Цимбалюк, він міліцейський генерал, він, можливо, краще знає. Але розумієте, це суперміністерство у нас, фактично. І суперміністр був, тому що там і прикордонники, там і МНСники, там і міграційна служба, там і Національна гвардія. Розумієте, в Європі, можливо, це дає, ну, скажімо так, як сказати, звичайно, тому що там правова держава. А от державі, де ще право не працює, дає збою правовій державі. Таке суперсилове міністерство, знаєте, треба поставити питання. Тому я не виключаю, що буде демонтаж цього міністерства, воно буде дещо фрагментоване. Національна гвардія окремо, можливо, міграційна служба окремо, прикордонники, не знаю, МЧСники або МНСники окремо. Так що питання не тільки в тому, хто прийде на зміну, там Монастирський, Аваков, чи вони там знайомі, хто, чи вони там компромісні фігури. Я думаю, що головне питання не в міністрі, а в тому, в якому форматі, в якій структурі, в якій організації має бути Міністерство внутрішніх справ в Україні з охоронням того, що ми ще, ну скажімо так, не доправова держава. І мати таке суперсилове міністерство, ну певним чином це теж виклик в країні.